Цього разу давайте ознайомимося з визначенням відстані між двома точками. Спочатку введемо визначення. На малюнку праворуч довжина АС дорівнює модуль х2 відняти х1. Довжина BC дорівнює модуль Y2 відняти Y1. А трикутник ABC є прямокутним. Тому, за теоремою Піфагора, відстань AB між точками А і Б дорівнює корінь з AC квадрат додати BC квадрат. Зокрема, відстань ОА між початком координат О і точкою А дорівнює ОА корінь Х1 в квадраті додати Y1 в квадраті. Це визначення називається відстанню між двома точками. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. ОА дорівнює корінь з 2. АБ дорівнює корінь з 13. Друга вправа. ОА дорівнює корінь з 5. АБ дорівнює 2 корінь з 5. Ви правильно виконали обидві вправи? На завершення повторимо пройдений матеріал. Спочатку введемо визначення. На малюнку праворуч довжина АС дорівнює модуль Х2 відняти Х1. Довжина BC дорівнює модуль Y2 відняти Y1. А трикутник ABC є прямокутним. Тому, за теоремою Піфагора, відстань АБ між точками А і Б дорівнює корінь з АС квадрат додати БС квадрат. Зокрема, відстань ОА між початком координат О і точкою А дорівнює ОА корінь Х1 в квадраті додати Y1 в квадраті. Це визначення називається відстанню між двома точками. На цьому заняття на сьогодні завершено.